Новий цех із переробки ягідки зилу Ольшанські звели на місці чагарника на околиці Запоріжжя. Будівельні роботи тривали 4 місяці. Виробничі потужності запускали у кілька етапів. Спочатку підключили холодильні камери. З минулорічного врожаю ще залишилось 40 тонн ягід. Потім переробне обладнання. Його обслуговують 5 працівників. Нині підприємство розробляє новий бренд, а нещодавно отримало відзнаку «Створене захисниками» від Ветеранського фонду України. Так як ми родина загиблого захисника, завдяки Ветеранському фонду ми здобули таку відзнаку, створену захисниками. Після війни треба буде займатися життям, цивільним життям. І думаю, що таких відзнак буде дуже багато. Ідею висадити кизиловий сад для виробництва якісної та смачної продукції у промислових масштабах запропонував голова родини Сергій Ольшанський. Його підтримали дружина та 2 дітей. І якось Сергій рано вийшов і каже: «Кизил, кизил, кизил, ну це круто, кизил». І ми почали працювати в цьому напрямку. Я вибрав той напрямок діяльності, яким ніхто не займається. Саджанці ми брали ще в 13-му році в Криму, а потім докупали в Києві у ботанічному саду імені Гришко. Є у нас така відома вчена Світлана Валентинівна Клименко, професор, доктор наук. Вона автор всіх українських сортів кизилу. Розподілили обов'язки. Дорослі відповідали за виробництво, діти – за логістику, контакти з партнерами і просування продукції. Брат відповідав за оптовий продаж, за логістику, за роботу з торгівельними мережами. Ми ж всі одна родина, і ми з братом були як молоде покоління, яке може там з молодіжної точки зору щось сказати, там всі маркетингові якісь там моменти ми всі обговорювали разом. На становлення бізнесу від висадження перших саджанців до створення інфраструктури навколо саду пішло 7 років. Перший такий потужний промисловий об'єм врожаю нам вдалося зібрати в 2020 році. Це вже були гуртові покупці, які приїздили до нас в сад і вже тонами вивозили там на ринки, закупали на переробку. А вже за 2 роки Токмаччину окупували російські загарбники. Всі роботи у кизиловому саду Ольшанських, де було висаджено понад 1000 дерев, зупинилися. Тоді захищати Україну і своє рідне обійстя пішов добровольцем на фронт син Сергія та Наталії Данило. Ви впораєтеся. Чоловіки потрібні там. Я до хлопців. Він дуже потужно тренувався. Він готувався. Він тренувався, він був готовий і фізично, і по суті. Цей герой. От я щаслива мама, я народила воїна. Данило Ольшанський загинув рік тому у бою під селом Степове на запорізькому напрямку. Був танковий бій, на них пішли танки, БТРи. І хлопці були першими, хто прийняв бій. Нині за садом на тимчасово окупованій Токмаччині доглядають місцеві. Про будь-яку виробничу діяльність у ньому годі й казати. Але родина готова повернутись, привести його до ладу та відновити роботи. Щойно території звільнять, каже Наталія. Будівель нема, але дерева є, люди є. І те, що ми тимчасово втратили, так, це прикро. Так, це проблема. Але ми сильні, ми українці. Було там 4 прильоти касетних ракет, пошкоджено там якось кількість дерев. Але дай Бог, щоб він таким не лишився. Доведемо до ладу, вичухаємо, бо 2 роки він не обладався. Я думаю, що там будуть проблеми, але ми їх подолаємо. Сім'я Ольшанських планує збільшувати потужності, розробляти нові технології виготовлення смачних та корисних страв із кизилу, одночасно працює над просуванням культури споживання виробів із цієї ягоди і чекає, коли зможе повернутися у свій сад. Тяжко сказати, мабуть, впаду на коліна і буду цілувати нашу землю. А ми – це і є наш сад. І він заради нього, ну, як за нього загинув. Ну, це одна із частин того. Тому
мабуть, буду лежати, плакати, не знаю, дивитись на небо і дякувати. Дякувати йому, що він був моїм братом і залишається їм, і буде. Ольга Ларіонова, Юрій Поворознюк, телеканал МТМ.